Вітаю! У цьому відео я розповім про наші помилки ремонту у хаті. Ходімо, покажу. Він уже пішов дивитись на ремонт нашої хати. Вася. Вася, ходім, покажу наші помилки ремонту. Давай, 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 давай. Привіт всім! Мене звуть Наталія Албас і це мій блог «Естетика хутора». У ньому я розповідаю про те, як своїми руками можна створити оселю мрії навіть з покинутої хати на хуторі. У попередніх моїх відео я вже розповідала про те, як ми оселилися в цій хаті і показувала весь рум-тур нашого ремонту. Це було 2 роки тому, коли ми чудом виїхали з окупації, приїхали на цей хутір спочатку до друзів, де оселилися в маленькому флігелі, а потім нам місцеві порадили подивитися якісь покинуті хати, і одну з них ми вже обрали, заїхали туди, стали жити. І зрозуміло, що ми тут будемо і зимувати, тож вирішили повністю перекласти грубу, а коли вже почали це робити, зрозуміло, що нам буде ще там трохи виправити стіни та зробити ремонт. Таким чином, ми зробили ремонт в покинутій хаті на хуторі абсолютно своїми руками. І робили ми його максимально бюджетно, при тому, що ми постійно жили в цьому приміщенні і постійно в ньому перебували утрьох. Там дуже мало місця, дуже багато речей, тож задача полягала у тому, щоб не прям таки правильно все робити, а робити наскільки це можливо. Тож зараз вже через 2 роки я можу поділитися своїм власним досвідом, на чому треба було економити, а що треба було все ж таки зробити більш професійно, тому що воно вже виглядає якось не дуже. Тож давайте ходімо розповім. Перша помилка полягає в тому, що ми зробили утеплення фасаду, але ми його зробили не так, як це потрібно було робити, тому що його треба робити в глибину, щоб холод не заходив всередину з підлоги. А ми його зовсім трошки заглибили туди, тож все одно це не вирішило проблему. В нас в хаті все одно холодно з підлоги. Тобто, якщо ви плануєте робити утеплення, обов'язково зробіть це нижче, ніж фундамент, щоб нічого не промерзало взимку, щоб вам було тепленько. Ще одна помилка полягає в тому, що ми не зробили зверху такі зливи для того, щоб вода стікала з даху, а в нас вийшло так, що вода просто стікає ось на цю частину, і виходить так, що навіть дуже класна фарба, навіть після того, як ми її поклали на ґрунт, все одно вона відшаровується через ось це ми не чіпали, воно тут історично так на цій хаті і було. Частинки – це, мабуть, цемент, мабуть, ще щось. І, в принципі, якщо постаратися, його можна відколупати. Але ми вирішили минулого року, от бачите, тобто це не фарба злазить, це злазить сама частинка, мабуть, цементу, бетону, чогось такого. Але ми знали, що воно так може бути, але нам дуже хотілося, щоб хатка все ж таки виглядала класно, файно. І навіть зараз, після зими, все одно буде легше підфарбувати такі маленькі шматочки, ніж, наприклад, минулого року було б це все переробляти, утеплювати фасад, як то треба робити, то були б взагалі інші і трудозатрати, і фінансові затрати. Тож, в принципі, що робити? Трошки підшаманимо, переробимо. Ось це відпав, то що я кажу, відпав просто цемент, який був, тому що воно неправильно зроблено було з самого початку. А ось це, знаєте, що це? Це просто дятел якийсь, реальний дятел. Він прилітав сюди і довбив сюди, і виїдав оцю частину. Тож, оце просто від дятлу. Отакі справи, тож будемо вирівнювати і переробляти це, щоб воно було несмачно йому і щоб він більше цього не їв. І з іншого боку, до речі, те ж саме, теж там є така частинка, яку з'їв дятел. Ще одна наша помилка полягає в тому, що ми так і не дійшли до даху, ми його не переробили, не перемонтували, просто там десь закрили дірки, які там були, щоб дах не тік. Але його треба обов'язково переробити, тому що він ледь тримається, там якісь частинки взагалі окремо, там щось телепається, коли дуже потужне таке повітря на вулиці, вітер, воно просто бахає. Тож обов'язково, якщо у вас старий дах,
не робіть нашу помилку, обов'язково переробляйте його одразу, не відкладайте на потім. Найголовніша наша помилка в приміщенні полягає в тому, що ми не усі стіни зробили так, як слід. В нас тут була побілка, десь було вапно таке іншого кольору, навіть не білого. І от одну стіну ми зробили так, як треба, ми все зчистили, повністю це все прибрали, загрунтували, потім пофарбували. А решту стін ми зрозуміли, що ну то вкрай буде важко, тому що кімната дуже маленька, ми усі живемо в цьому приміщенні, немає інших варіантів, і якщо ми почнемо це робити, то буде вкрай складно. Тож ми вирішили, хай буде як буде, і просто вирішили загрунтувати поверху по побілці і поверх вже пофарбувати. В принципі, воно все тримається, але на такій фарбі пішли тріщини, тобто треба було все ж таки зачистити усі відшарування від початку, все вирівняти ідеально рівно і тільки після цього вже ґрунтувати та фарбувати. Тож, якщо ви вагаєтесь, чи знімати побілку, чи не знімати, обов'язково це слід робити, щоб за 2 роки не отримати такий собі результат з тріщинами на поверхні, з якимись відшаруваннями, і вам не прийшлось це все переробляти ще раз. Ще одна наша помилка полягає в тому, що ми не зафарбували жовті плями на стелі. Ось ці. Так, їх можна зафарбувати, але це зробити непросто. До речі, ці плями з'являються після того, як починає текти дах. І ось так от і залишаються. Щоб їх якось перекрити, однієї водоемульсійної фарби буде недостатньо, тож треба використовувати спочатку блокуючий ґрунт, а вже потім покривати фарбою. Або, якщо нема такого ґрунту, можна поекспериментувати з фарбою PF або лаком, декілька шарів по-різному наносити, і, в принципі, результат теж вийде нормальний, плям не буде. Або, на крайній випадок, можна ще використати такий ґрунт, який називається бетон-контакт. Але нічого з цього ми тут не зробили, тож на нас зі стелі дивиться якесь таке незрозуміле обличчя, схоже на Елтона Джона під певним ракурсом. От, і воно таке жовтеньке. Досить творче виглядає, але це теж треба буде нам виправляти. Ще одна помилка полягає в тому, що ось ці технічні отвори, які, до речі, всі в павутині зараз, я тільки що побачила це, ми їх не пофарбували термофарбою, а звичайна фарба, це така водоемульсійна, вона просто підгоріла після того, як ми дуже сильно розтопили грубу. До речі, ось ці тріщини на грубі не тому, що ми щось погане зробили, а тому, що коли ми сюди приїхали після 4 місяців нашої відсутності, знову повернулися з Харкова від обстрілів сюди на хутір, тут в хаті було -5 градусів. І догадайтеся, що ми швиденько зробили? Ми так тут розтопили, так дали жару, що в нас просто груба потріскалася. Вона настільки перегрілася, і ось це все навіть змінило колір. Тож так не треба робити, але в нас так вийшло. Тож будемо ці тріщинки теж переробляти, хоча все дуже добре трималося. 2 роки все було ідеально, а от після того, як ми так дуже сильно розтопили, вони з'явилися, і їх тут багатенько, до речі. Тож будемо це все виправляти. Буду у наступних відео показувати ось такі штуки. О, не впадає. Ще одна помилка, яка мене не влаштовує більше в естетичному плані, це те, що я не пофарбувала дверцята духовки, які виходять з грубки в кімнату, і вони використовуються не для того, щоб там готувати, а для того, щоб отоплювати, опалювати приміщення. Тобто майже постійно вони взимку відчинені. І вони саме мене дратують. Тому що, гляньте, ось тут вони білесенькі, красивесенькі. Це термофарба. А зсередини вони виглядають, наче вони старі. Ну, в принципі, вони і є старі. Брудні. Ну, в принципі, теж трохи брудні. Але ось тут їх теж треба було пофарбувати термофарбою. Ця духовка, вона не нагрівається сильно, тобто все нормально буде. Тож, якщо ви ще вагаєтесь, чи треба це робити, чи не треба, обов'язково фарбуйте зсередині, тому що воно точно буде вас дратувати. Мене дуже дратує. Ще одна наша помилка полягає в тому, що ми не поклали утеплення під лінолеум в кімнаті.
ми це зробили так, тому що то було технічно неможливо у нашому випадку, бо усі меблі, вони вже були в кімнаті, усі наші речі, вони були тут, і кудись виносити це було теж неможливо. Вони великі, їх треба розбирати, вони неймовірно важкі, тобто ми вирішили якось це вже робити на місці, підсовувати цей лінольом, який навіть не влазив, не входив в двері, тобто ми його заносили не через двері, а через вікно, ми розбирали рами, запхали той лінольом всередину кімнати і вже потім якось намагалися то все розкласти. То було дуже складно, тобто мови навіть не йшло про те, щоб під цей лінольом ще покласти якийсь там утеплювач, якийсь там рівень вирівняти, ні. Але через це в нас дуже холодна підлога. Тобто температура в кімнаті, наприклад, може бути на цьому рівні десь плюс 20, вище вона ще більша, а на підлозі вона усього плюс 10. Це якраз через те, що ми не доутеплили фасад і не поклали утеплення під лінольом. Тобто, якщо ви вагаєтесь, чи треба використовувати це утеплення, чи слід вкладати в це гроші, то точно слід, тому що воно просто врятує вас від холоду, який буде йти від підлоги. Тож не повторюйте наших помилок. Ще одна наша помилка полягає в тому, що ми пофарбували ліжко, яке з металу, фарбою, звичайною ПФ-кою. Вона не для металу і так робити не слід, тому що вона відшаровується від поверхні. Ми так зробили, тому що в нас просто на той момент була ПФ-ка, то було літо 22-го року, і ми взагалі не планували тут лишатися надовго. Але, як бачите, вже 2 роки минуло. Тож, у будь-якій ситуації слід все робити за технологією і купувати фарбу для металу. Краще робити це з ґрунтом, тоді точно все буде довго та надійно триматися. Ще одна наша помилка була в тому, що ми не підготувалися до мишей, до того, що вони можуть залізти крізь усі дирки, і ми не закрили ті самі дирки, які були в кожному куточку, і ми їх залишили. Ну, знову ж таки, це все через те, що тут було дуже багато меблів, і їх якось зрушати з місця було дуже складно, і ми вирішили, що хай вже буде, як буде, і що, до нас прийшли Джері, їх було багато, вони поїли купу усього, вони просто дивилися на нас і не розуміли, що ми тут робимо, чому ми приїхали до них в будинок, і то було дуже важко потім все це відмити, щось там викинути, тому що вони дійсно поїли дуже багато і продуктів, і різних ганчірок, і рушників. Тож, якщо ви думаєте, що одна якась там дірочка в підлозі нічого не вирішить ситуацію, то це може бути помилка, і краще все ж таки її обов'язково закрити, щоб Джері до вас не приходили. Ще одна наша помилка – це те, що ми не збільшили цей дверний проєм, ну і ще декілька інших, тобто ми збільшили тільки той, що йде в кімнату, а цей ми вирішили вже не чіпати, тому що було майже зима, і для цього треба було б збільшувати оце все розбивати, знову був би бруд, треба було б десь шукати двері, які підійшли за розміром. Ну, тобто це такий зайвий клопіт. Тобто ми вирішили, що ну вже буде хай як буде, але кожен день є така змога десь вдаритися головою, тому що, як ви бачите, двері нижче за мене, а в мене зріст 175. Тобто, щоб мені вийти, мені слід отак от пригинатися. От, тож не робіть нашу помилку, обов'язково, якщо ви бачите, що десь маленькі двері, і ви думаєте, що то буде тимчасова така ситуація, то то може бути помилка. То може бути не тимчасова, і краще все одразу переробити так, як слід. Ще одна наша помилка полягала в тому, що коли ми кріпили бойлер до стіни, ми це робили на стіну, де зі зворотнього боку була розміщена мапа світу. І саме в цій локації, де ми кріпили, забивали в стіну дюбеля, зі зворотнього боку була Раша. А там все прогнило, тобто дюбеля не трималися, і бойлер просто впав зі стіни. І що ви думаєте? Це була дуже серйозна новина, яку показали усі сусідські новини, що у хуторянки впав бойлер через Рашу. І це зараз не жарт, це справжня новина, яку вони розміщали. Так, ми тут знайшли причину, чому впав бойлер. Тому що дюбеля
були вкручені ось тут, от, в стіну. А тут прям Раша. Ото воно і сплилося. Оп! От я. О. Але насправді, щоб бойлер тримався в глиняній стіні, треба було зробити або підставку під нього, яка б його надійно тримала, або просверлити наскрізь всю стіну та зафіксувати, тому що глиняні стіни, вони дуже слабенькі, глина просто викалупується, і навіть дуже довгий дюбель, який надійно закріплений, може не витримати цього навантаження. Тож обов'язково дуже добре фіксуйте свої бойлери, якщо ви не хочете, щоб вони опинилися в новинах сусідей. Ще одна наша помилка полягала в тому, що коли ми заводили воду в хату, ми наче все зробили вірно за технологією, проклали ці труби на потрібній глибині, щоб вони не змерзли, завели їх в хату, наче все добре, але було одне але, ми це зробили дуже близько до цоколю, до стіни, яка була, не була утеплена, і таким чином труби замерзли вже не там в глибині, а вони замерзли, коли вони виходили в саму хату, тобто під підлогою. Це все ж таки хата, тут нема такого, як в звичайних будинках, які робилися за технологіями, тобто там тупо земля під підлогою, і от там якраз ця вода і замерзла. Тож, щоб такого не було, треба краще утеплювати самі труби, там, де вони виходять з рівня, на якому вони закладені. І друге, це не слід їх розміщати дуже близько до зовнішньої стіни будинку. Ще одна помилка полягає в тому, що ми не переробляли проводку. Так, це треба було зробити, але для цього нам слід би було викликати людей, які б демонтували лічильник. Потім ми за ним десь би там знаходили дріт, який відповідає за заземлення, потім проводили. Це все можна було зробити, але цього ми не зробили. І через це, що ми маємо зараз? Коли ми на кухні вмикаємо, наприклад, мікрохвильовку та чайник, одночасно в нас просто вимикається автомат. Тобто в нас все по черзі. Спочатку мікрохвильовка, потім чайник. Потім можна вмикати щось інше, але разом воно не працює. Тож ось такі незручності ми маємо. І якщо ви думаєте, чи слід переробляти стару проводку, чи ні, слід. Точно слід. Ось тут знаходиться наш лічильник, нам його півтора роки тому замінили, але на той момент ми вирішили, що нам вистачить напруги, яка є, і в принципі, як працює електрика в хаті, нас влаштовувала. Частину ми замінили, а частина залишилась як є, і саме через це ми не можемо на кухні вмикати все, як би нам хотілося. Ще одна помилка – це те, що в нас немає жодного опалення в ванній кімнаті. Це приміщення, воно не опалюється грубою, вона сюди не підходить. І виходить так, що тут досить холодно. Тобто в нас є обігрівач, який автономний, але він працює не постійно, тому що то буде прям занадто по грошах. Тож ми так вмикаємо, вимикаємо, і тут температура відчутно менша, ніж у решті приміщення. Тож було б добре зробити тут якийсь, наприклад, опалювач чи щось таке, щоб воно могло сушити, наприклад, рушники і паралельно опалювати приміщення. Ось таке відео про топ наших помилок у нас вийшло. Дуже сподіваюся, що воно вам було корисним. Ви обов'язково використаєте ці ідеї і ніколи не повторите наших помилок. Але помилятися – це непогано, це досвід. І пам'ятайте, що не помиляється лише тільки той, хто нічого не робить. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, та слідкуйте за мною в соцмережах, в Instagram, Facebook, TikTok та навіть в Телеграмі є дуже багато корисного контенту на тему ремонту, редизайну та взагалі створення краси своїми руками. Напишіть мені в коментарях, які помилки з моїх ви робили, які ви виправляли, який у вас досвід, і що взагалі було цікавого, і про що ще вам розповісти у наступних моїх відео. Усім па-па!